ЗНО зазвичай у всіх школярів, учнів і їх батьків викликає якусь паніку, викид адреналіну і взагалі нерозуміння, що робити, куди бігти. Найголовніше в цій справі, звичайно, що не панікувати, тому що зараз є безліч різних інструментів і способів підготовки, як з репетитором індивідуально, так і в групах, школах, так і через онлайн-системи і так далі. Все цілком розраховано на учня, наскільки йому зручно. Чи працювати з репетитором, чи, можливо, все ж таки готуватися самому. Але у цьому вже випадку є своя різниця і, відповідно, ефективність. Якщо учень готується з вчителем, він, само собою, репетитор або вчитель, викладач, він може його скоординувати саме за тим напрямком, яким йому треба готуватися. До прикладу, якщо учень не дуже розбирається, візьмемо, за моїм прикладом, англійській мові в часах, то, само собою, так як це основна тема, ми будемо приділяти цьому більше уваги. Якщо, до прикладу, я знаю, що пряма і непряма мова, вони зазвичай рідше зустрічаються в завданнях ЗНО, відповідно, на це ми виділяємо менше годин. Але якщо учень буде готуватися сам і він буде не впевнений саме в цій темі про непряму мову, він, само собою, буде виділяти їй більше часу, хоча це є не ефективно і недоцільно, тому що, як я вже сказала, ця тема досить не настільки є зустрічною на будь-яких завданнях ЗНО. Цьогорічна випускниця, майбутня абітурієнтка Крістіна ділиться зі світанком на 33-му каналі усіма тонкощами та складностями підготовки. Я почала готуватись вже поглиблено до ЗНО. Здавати я буду 5 предметів: українську мову, літературу, математику, англійську мову, історію країни та географію. До кожного предмета я готуюся з репетиторами. Підготовка до ЗНО забирає в мене багато часу, звичайно. Я ходжу кожного дня до репетиторів. Буває 2 різних репетитора в день. По коштам, звичайно, це теж виходить в кругу копійку. Але я впевнена, що все це буде недаремно, адже я ретельно готуюсь і сподіваюся на добрий бал. Дійсно, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання – справа не з легких. Скільки моментів потрібно врахувати та інформації запам'ятати. Тому якщо учень все ж обирає підготовку зі вчителем, потрібно обрати саме свого. Найголовніше, само собою, щоб учень обрав того вчителя чи репетитора, з яким йому буде зручно працювати. Тому що якщо є якісь трошки тонкощі недосконалості в їх спілкуванні, підготовка буде трошки важче. Але також є часто питання, яка різниця, що є ефективнішим, коли учень займається індивідуально з вчителем, чи коли все ж таки він, до прикладу, в групі таких же однодумців, як і він, і разом вони готуються до ЗНО. Репетиторів для підготовки до ЗНО я вибирала ретельно, але всі вони в мене дуже талановиті репетитори, вони всі цікаві, цікаво подають матеріал, і мені з ними дуже комфортно. Особисто для мене потрібні репетитори, адже вони допомагають мені вивчити матеріал поглиблено, саме по програмі для ЗНО. Хоча можна вивчити і самостійно матеріал, є зараз багато дуже ресурсів, можна зробити це за допомогою YouTube-каналів різних. Звичайно, я переживаю. Хвилююся. Прямо зараз вимикайте паніку, заспокоюйте свій адреналін, починайте краще ґрунтовну підготовку, ну і за бажанням краще максимально шукайте відповіді на свої питання, аніж потім ви прийдете, будете хвилюватися на ЗНО і думати, що дійсно це щось таке страшний монстр нереальний, над яким просто знущаються над учнями. Ні, це навпаки дуже класно і запам'ятовується потім вам на все життя.